Американський робот-месник підкорив соцмережі. Машина, яка програла в забігу людині, помстилася, збивши переможця з ніг. Організував перегони представник Бейлорського університету США Шон Падді. Він же і змагався з роботом. Коли Падді випередив механізм, той відреагував несподівано, з'їхав з прямої траєкторії і штовхнув чоловіка. Лише за добу відео зібрало десятки тисяч лайків.